супутникові докази. Приватна компанія оприлюднила свідчення нарощування Росією військ у Криму, в Білорусі, поблизу Курська. Смертельна ДТП та кілька кримінальних справ одразу. ДБР підозрює, що справу про кортеж Ярославського сфальшували. 2 мільйони в борг, щоб розрахуватися з лікарями. Чому держава затримує обіцяні медикам виплати? Я вас вітаю на Інтері. Далі розкажемо про головні новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Росія скасувала блокаду українських портів в Азовському морі. Це підтвердили в Держприкордонслужбі України. Щодо Чорного моря інформації наразі немає. Раніше повідомлялося, що під приводом проведення російських військово-морських навчань на тиждень перекриють рух суден через Керченську протоку і значну частину акваторії обох морів. Ризики для судноплавства України через блокаду акваторії з боку РФ – одне із головних питань виїзного засідання Ради з нацбезпеки та оборони. Воно сьогодні відбулося в Харкові. В ці хвилини триває брифінг секретаря РНБО за підсумками наради. Детальніше про результати зустрічі учасників Радбезу дізнаєтесь у випуску «Подробиць». Чергові свідчення того, що Москва продовжує стягувати війська і техніку до українських кордонів, опублікувала приватна американська компанія Maxar Technologies. За даними супутникової зйомки, Росія доправила сотні одиниць техніки на занедбаний аеродром біля Сімферополя, а поблизу Кримського озера до Нузлав тривають військові навчання. З боку Білорусі, всього за 45 кілометрів від українського кордону, супутники зафіксували велику кількість армійців, гелікоптери, польовий шпиталь і намети. А за понад 100 кілометрів від східних рубежів України, у Курській області, Росія скупчила великий військовий контингент. Перекидає туди додаткове обладнання і техніку. В Україну прибула чергова уже 11-та партія військової допомоги з США. Два літаки привезли 130 тонн вантажу. Це протитанкові комплекси «Джевелін», боєприпаси для гранатометів та оборонна амуніція для українських вояків. На сьогодні в країну доправили вже понад 1200 тонн армійського обладнання, яке Вашингтон надав Києву на тлі загрози вторгнення з боку Росії. На фронті від початку доби 3 порушення режиму тиші. Поблизу Невельського і Пісків ворог вів вогонь зі стрілецької зброї і гранатометів. А в районі Мар'їнки задіяв безпілотник, за допомогою якого скинув боєприпаси. Один армієць зазнав поранення. На передових позиціях наших захисників побував Ігор Левинок. Що у нас відбувається? Війна. Тут і додати більше нічого, кажуть армійці. Окопна виснажлива війна, яку часто називають перемир'ям. Ну, такі стрілецька зброя, РПГ, АГС іноді закидають. Ну, пару днів це було, прилітали, блін, 82-ки. А так, в принципі, відносно тихо в даний момент. От сюди, рядышком по посадці, прийшло, тобто клали щільно, тому що клали дуже близько біля бліндажів, там, де ми знаходимося. На обстріли солдати реагують спокійно. Для них це вже буденність. Жартують, мовляв, утомлюватися від війни їм заборонено статутом. А от тих, кому в мирній Україні війна набридла і кого бентежать тривожні новини, що лунають по телебаченню, бійці запрошують до себе. Тобто ми навіть, якщо чесно, не переживаємо. Всі настроєні тут по-бойовому. У нас тут ніякої ні паніки немає, нічого. Ми нормально несемо службу. Армійці кажуть, жодна ворожа атака безкарною не лишається. І це теж запорука солдатської вдачі. Дав ворогові по зубах, і він їх уже не показує. Не мовчимо, даємо гостинців їм, пригощаємо і хлібом, і сіллю. Нехай приходять. Сергієві 46 років, родом із Сумщини. Чоловік зізнається, на фронті зараз служать іще й двоє його синів. Хлопці втекли з дому в окопи слідом за батьком. Я їх і не заставляв, вони самі пішли. Тобто, як вам сказати, у мене син пішов менше взагалі, він раніше служив в правому секторі. Тобто, ми думали з дружиною, що він вчиться, а він, коротше, я напередку, і він напередку, звичайно, стрілись. Солдати, попри все, певні, жодним метром української землі вони не поступляться. І на скупчення російських сил реагують спокійно. Кажуть, є сили і засоби, аби спровадити чужинців туди, звідки вони прийшли.
проходимо вишколи, і наші інструктори, і закордонні інструктори вишколюють. Так що нехай попробують лізти. Зустрінемо з усіма почестями. Із Луганської області Ігор Ливанок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Червоних ліній не перетнули. Так оцінив 9-годинні перемови нормандської четвірки в Берліні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Зустріч закінчилася приблизно опівночі. Чому безрезультатно? Дізнавалася Олена Абрамович. На цю зустріч у Берліні радники президентів України та Росії пробули з дещо різною метою. У Києві заявляли про необхідність розблокувати роботу тристоронньої контактної групи, щоб поговорити про обмін полоненими та відкриття контрольно-пропускних пунктів в'їзду-виїзду. У Москві про закріплення особливого статусу Донбасу в Конституції України. З підсумками переговорів до журналістів сторони вийшли після опівночі, традиційно кожен у своєму посольстві. Ми не змогли дійти до якогось спільного документу. Дійсно, сьогодні практично 9 годин продовжувалися ці перемовини. І я сподіваюся, що ми дуже скоро зустрінемось ще раз і будемо продовжувати ці перемовини, всі налаштовані на те, щоб досягнути результат. Російський представник Дмитро Козак провину за відсутність домовленостей поклав на українську сторону. Став скаржитися, що Україна відмовилась зафіксувати на папері готовність вести перемовини із представниками ОРДЛО. В проєкті заявлення, який був предложений для розгляду, відмовились навіть цитувати Мінське соглашення, про те, що питання будущого постконфліктного статусу цих територій должны решаться в консультациях и обсуждениях с представителями отдельных районов. Це ключове разногласие. Київ послідовно відмовляється від перемови з бойовиками, аби Росія не позиціонувала себе як посередника, а не учасника конфлікту. Так само українська сторона не йде на переговори про проведення виборів на Донбасі до роззброєння незаконних проросійських формувань, аби люди не голосували під дулами автоматів. Безумовно, без деескалації, без відведення російських військ від наших кордонів не можна говорити про спокій, про те, що ситуація нормалізувалася. Говорячи про суть протиріч, Дмитро Козак неодноразово згадував про те, що буцімто позицію Кремля щодо особливого статусу Донбасу підтримували представники Франції та Німеччини. Утім, українській стороні вдалося відстояти свою позицію. Непроста, м'яко кажучи, була розмова, але Андрій Єрмак, як голова цієї делегації, і колеги, які були у складі делегації, вони абсолютно втримали всі наші позиції, не поступилися принципово жодними моментами важливими для України. І, як то кажуть, не перетнули жодних червоних ліній. Усна домовленість, яку озвучила російська сторона, якомога швидше скликати тристоронню контактну групу. За умови, що Україна погодиться виконувати Мінські угоди. Сама Росія, за словами Козака, жодних зобов'язань за собою не визнає. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Процес роботи нормандського формату вдалося розблокувати. Відтепер зустрічі дипломатів відбуватимуться частіше. Про це глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад у Харкові. На ньому зібрали мерів, очільників обласних адміністрацій та урядовців, говорили про формування загонів тероборони і резервістів, реалізацію програми «Велике будівництво» та енергетичну незалежність. А міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко прокоментував і ситуацію із затримкою підвищених зарплат медиків. За його словами, на сьогодні не розрахувалися з лікарями в майже 130 закладах по всій країні, а все через перепідписання договорів із НСЗУ. Розпочались виплати і в лікарнях, які надають спеціалізовану медичну допомогу за програмою державних гарантій для медичного обслуговування населення. Вона змістилась на декілька днів через складну технічну процедуру підписання контрактів Національної служби здоров'я України. Тому ми вже розпочали підготовку проєкту законодавчого акту, який дозволить Національній службі здоров'я України застосовувати довгострокові контракти і без переконтрактування розпочинати фінансування лікарень в новому бюджетному році.
А в місті Славута на Хмельниччині вирішили не чекати, поки в міністерстві розберуться зі складними технічними процедурами. Керівник однієї з лікарень взяв позику в банку, щоб розрахуватися з працівниками. Держава, каже, пообіцяла лікарям і медсестрам підвищені зарплати, але грошей не дала. Тож довелося взяти в борг майже 2 мільйони гривень. З медиками розрахувалися за січень. Як далі будуть платити по рахунках, дізнавались мої колеги. Було 5700 десь була ставка, а зараз одержали 10732 гривні. Старша медсестра Тамара Болотіна радіє своїй удвічі збільшеній зарплатні за січень. Каже, з нетерпінням на неї чекала, бо читала постанову Кабміну. Місяць закінчився, грошей не видавали, а потім нам видали з невеликою затримкою, декілька днів видали зарплату. Отримали підвищену заробітну плату. І всі задоволені. Підвищену зарплату в цій лікарні отримали й лікарі. Їм уряд обіцяв не менш ніж 20 тисяч гривень. С учетом вычисленных налогов, доктора получили 16 тысяч, все одинаково получили. Мы надеемся, что будут учтены наши стаж работы, категория работы, сложность, напряженность, вислуга лет. Якщо гаманці лікарів і медсестер поповнилися, то рахунок лікарні геть спорожнів. Щоб віддати людям зароблене, її керівник, каже, змушений був завернутися в банк і взяти кредит майже на 2 мільйони гривень. Я не хотів входити в заборгованість. У мене з минулого року відкрита кредитна лінія по овердрафту при Ощадному банку. Я скористався нею. Я надіюся, що воно це все питання зараз влаштується і все. Просто в мене не вистачало коштів. У мерії пояснюють, погодили позику, бо Національна служба здоров'я цього року не дала Славутській лікарні ще жодної копійки. Як виявилося, договори із закладом досі не укладені. Абсолютно без ніяких застав. Зроблено це тому, щоб, ну, по-перше, не порушувати чинне законодавство, оскільки 7 лютого був крайній термін, коли керівник був зобов'язаний заплатити своїм працівникам кошти. Коштів не було, відповідно, було прийнято такі рішення. У Нацслужбі здоров'я запевняють, над договорами працюють. Кажуть, лікарня надто пізно цьогоріч подала їх на контрактування, бо мала проблеми з угодами підрядників, термін дії яких сплив. На цей момент ми підтвердили відповідність вимогам по 18 пакетам послуг, і заклад очікує на підписання договору. Загалом сума цього договору буде трохи більше, ніж 113,4 мільйонів гривень на рік. Київ обіцяє перерахувати кошти. Щойно сформує новий договір. У Славутській лікарні сподіваються, що гроші не заберяться. Адже кредит короткостроковий і борг треба якнайшвидше повернути. Даяна Левченко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини. Телеканал Інтер. Хмельницька область. Минулої доби в Україні зареєстрували понад 41 тисячу хворих на ковід. На високому рівні залишається смертність – 236 летальних випадків. Ушпиталені близько 4 тисяч людей, одужали у п'ятеро більше. За поширенням коронавірусу на першому місці столиця. І нагадаю, від сьогодні в червоній зоні карантину вже 5 областей. До Івано-Франківської і Рівненської додалися Луганщина, Хмельниччина і Закарпаття. Рибний скандал. Через бюрократичні зволікання на трьох великих водосховищах Дніпра у заборонені місця лову вийшли промислові рибалки. Верхів'я водосховищ роками оберігали від промисловиків щорічними так званими режимами. За допомогою цих підзаконних актів урядовці закривали від промислу руслові ділянки рік, та цьогоріч із встановленням заборон затягли. І рибалок уже нічого не обмежує. Верхів'я Кременчуцького водосховища поблизу Черкас. Уже майже тиждень, як тут зійшла крига, і на воду одразу потягнулися сотні рибалок. Василь Наточі теж вирішив не пасти задніх, хоча він промисловик. 8 років таким, як він, забороняли ловити на руслі. Це регулювали щорічні режими рибальства від Держрибагентства. Та цьогоріч їх не встановили. Перший день здали 2 човни, пів тони. Другий день здали, теж, кажеться, 600 кілограм. Третій день здали 300 кілограм. Якщо режиму нема, то ми вийшли по правилам рибальства. Хоча все і за законом, але такі дії викликали хвилю обурення серед любителів. Вони записали десятки відеозвернень до посадовців. Долучилися до цієї акції навіть імениті спортсмени-рибалки. Ми пропонуємо поборотися за свої права. Ми збираємося на мітинг 3 марта. Там, де будуть озвучені наші головні питання.
Утім, рятувати Дніпро доводиться не лише від промислових сіток, а й від браконьєрських. Під час цього нічного рейду екологи і водний патруль намагаються заскочити на гарячому групу браконьєрів. Мені кажуть, що вони сітки, вони все бачать. У рейд екологи виходять на риболовецькому баркасі, аби не привертати зайвої уваги. Адже тутешні браконьєри останніми днями, не соромлячись, почали встановлювати свої сітки поряд із промисловими. І є перші знахідки. Сигнальною ракетою інспектори викликають на підмогу поліцейський катер. О, та тут є тіля і свіжа риба. Ну-ка, заходьте. На цьому острові базується єгерський пост одного з мисливських господарств. Та, як виявилося, це водночас і браконьєрська база з безлічю сіток, риби, ятерів та спецтехніки. Цей чоловік назвався єгерем, хоча й одягнений у водонепроникний комбінезон, а на годиннику – четверта ранку. Що він робить на березі, правоохоронцям пояснити не зміг. А про сітки та свіжу рибу на посту вперше чує. Де ви їх бачите? Прямо біля домика. Прямо біля домика. Лута, мотор, саме бачу. Ну, якщо ви знайшли щось незаконне, будь ласка, вилучайте. Які питання до мене? Уся риба у Дніпрі зараз з ікрою. І саме на неї полюють і браконьєри, і любителі, і промисловики. Аби дати шанс лускаці віднереститись, екологи підтримують повну заборону вилову аж до закінчення нересту. І принаймні перша перемога вже є. Враховуючи зміни, погодні зміни, за моєю ініціативою керівниками рибпатрулів Київського та Черкаського було обмежено промисел у верхів'ях Кременчуцького, Канівського і Київського водосховищ, тобто визначено їх зонами любительського спортивного рибальства. Заборона починає діяти вже від сьогодні. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Київський апеляційний суд залишив у силі рішення Печерського райсуду Києва щодо Петра Порошенка – особисте зобов'язання. Захист політика наполягав на знятті будь-яких обмежень, але суд не задовольнив апеляцію. У ДБР заявили, що цим рішенням суд фактично визнав, що підозра депутату була вручена в законний спосіб і є обґрунтованою. Нагадаю, Петру Порошенку оголосили підозру за статтями «Держзрада» та «Сприяння діяльності терористичної організації». Справа стосується закупівлі вугілля з окупованих територій Сходу України у 2014-2015 роках. Державне бюро розслідувань відкрило провадження щодо спроби фальсифікації справи ДТП з кортежем харківського бізнесмена Олександра Ярославського. В ДБР наголошують, до кримінальної відповідальності намагалися притягнути завідомо невинну людину. Усі подробиці в матеріалі Івана Пінчука. Одна смертельна ДТП і кілька кримінальних справ одразу. Йдеться про кортеж бізнесмена Олександра Ярославського, який збив людину. Спочатку відреагувала місцева поліція. Попередньо правоохоронці встановили, що 9 лютого близько 22:55 у районі 534-го кілометру автодороги Київ-Харків-Довжанський невстановлений автомобіль, який рухався з боку міста Чугуїв у напрямку Харкова, смертельно травмував пішохода. Авто поїхало з місця пригоди, навіть не зупинившись. Тому і справи дві – про порушення безпеки руху та залишення людини у небезпеці. Згодом підключилась і прокуратура. Там повідомили, що власника машини встановили. На місці пригоди було знайдено номерний знак автомобілю. Номерний знак належить автомобілю Mercedes-Benz G63. І цей автомобіль, він записаний на приватну фірму, яка належить одному з відомих харківських бізнесменів. Наступного дня, 10 лютого, до слідчого управління прибула особа з адвокатом, яка повідомила, що саме вона знаходилася за кермом автомобілю, та повідомила, що вона не знала про те, що вона збила людину. Водій, який зізнався у скоєнні злочину, працівник компанії, що належить Ярославському. Втім, у правоохоронців виникли підозри, що за кермом була саме ця людина. Тож тепер за справу взялося ДБР. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження щодо спроби фальсифікації справи ДТП з кортежем відомого харківського бізнесмена. Досудове розслідування розпочато за фактом притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. У бізнес-структурі одразу визнали – машина належить їм. А от сам Ярославський залишив країну і вилетів до Лондона.
Поїздка має плановий характер і здійснюється, аби провести час із родиною, оскільки в дітей розпочинаються канікули. Далі, з 12 до 19 лютого включно, заплановано сімейний лижний відпочинок під час шкільних канікул. Після розголосу у ЗМІ відреагувало вже й МВС. Поліція перевіряє інформацію щодо причетності до ДТП кортежу бізнесмена Олександра Ярославського. Відразу після повернення в Україну слідчі запросять його для участі у проведенні необхідних процесуальних дій. Щойно прийняв рішення про звільнення начальника поліції Харківської області Станіслава Перліна. Також буде розслідувано спробу фальсифікації справи щодо ДТП з кортежем відомого бізнесмена Олександра Ярославського. За словами міністра, вже встановлено, що водій, який взяв на себе провину за ДТП, на час аварії перебував в іншому місці. Іван Пінчук, новини, телеканал «Інтер». Черговий скандал на Олімпійських іграх у Пекіні. У допінг-пробі 15-річної російської фігуристки Каміли Валієвої справді була заборонена речовина. Це підтвердило Міжнародне агентство тестування. У крові Каміли виявили незначну кількість триметазидину. Це кардіологічний препарат, який входить до переліку заборонених Всесвітнім антидопінговим агентством. Під питанням вручення золотої медалі російським фігуристам перемогу в командних змаганнях їм принесла саме Валієва. Знову прокинувся найактивніший вулкан Європи. На Сицилії вивергається Етна. Над кратером утворився 8-кілометровий стовп попелу і почала фонтанувати яскрава червона магма. Це тривало кілька годин. Після півночі лава зникла, хоча дим усе ще піднімався над жерлом. Через це для авіації запровадили найвищий червоний рівень тривоги.